Вітаю глядачів телеканалу ТВ. Сьогодні у студії відвертої розмови Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Ми говоримо на найгарячіші проблеми, які відбуваються в області. Микола Олексійовичу, добрий вечір. Добрий. Найперше питання по тій ситуації, що вчора відбулася у Конотопі. Цілий день там було страшне побоїще, прославились на всю Україну. Як ви прокоментуєте всі ці події? Може, хто винен, я не знаю. І взагалі, що це за ситуація, як її розрулити? Ну, хто винен саме в побоїщі, розберуться правоохоронні органи. Я вважаю, що будь-яке застосування насилля є неприйнятним в діяльності будь-якої місцевої ради. Дуже прикро, що були побиті і прості громадяни, і навіть отримали травми працівники Національної поліції. Дуже шкода, що побили і депутатів міської ради, і наскільки мені пояснили, що це були якісь прихильники міського голови. Били жінок в живіт, є відповідні відео. Я все-таки сподіваюся на об'єктивний розгляд цієї ситуації з боку правоохоронних органів. Але, на жаль, дійсно бюджет знову хоча був прийнятий вчора депутатами, там вони голосували і за дострокове припинення повноважень голови, там не вистачало голосу, але це питання внутрішньої депутатські, між ними і міським головою, це не питання обласної адміністрації. Але питання бюджету для нас є важливим, і він прийнятий депутатами, але, знову ж таки, чи буде він ветований міським головою, чи не буде, це вже питання не до депутатів і не до обласної адміністрації. Лишилось єдине місто в області, яке не прийняло бюджет, і від чого страждають звичайні люди. Я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе, і почнеться нормальна робота міської ради в Конотопі, і будуть прийняті бюджети. Те, що там іде політика, і ми бачимо чітко, що просто є велике бажання вже займатися, скажімо так, виборами до Верховної Ради, а не проблемами міста з боку певних осіб. Це також чітко було видно по тим заявам, які лунають. Конотопчани мають для себе зрозуміти, з ким вони мають там справу і з ким їм далі жити, з цим депутатським корпусом, з цим міським головою. Але це, знову таки, має бути позиція самих конотопчан. Так, безумовно. Але, власне, політика політикою, ми її відставляємо в сторону. І та тема, яку хотіла я обговорити, це, власне, ситуація з нашими дорогами. Ще на початку червня. Пам'ятаєте, народний депутат України Олег Медуниця сказав, що з Сумщини знімають 117 мільйонів гривень, які були передбачені на ремонт ділянки дороги державного значення М-07. І була сесія позачергова, і депутати спрямовували звернення до уряду, і Кабміну, і до Генпрокуратури. Тобто ціла купа от таких от важливих подій відбулась. І вчора на колегії ви повідомили, що гроші все-таки будуть. От деталі розкажіть, будь ласка. Чи будуть ці гроші, чи встигнемо ми з ремонтом цієї дороги? Звісно, ця ситуація із зменшенням коштів державної субвенції на ремонт доріг в області, вона обурила і громадськість, і депутатів, і обласну адміністрацію. Справа в тому, що Сумська область, вона є стратегічно важливою, про це на зустрічі нещодавній з президентом України він наголосив. Там був присутній і голова обласної ради, ми говорили з Петром Олексійовичем, і він чітко сказав, що не дозволить ці кошти забрати з області, тому що дійсно траса Н-07 є стратегічно важливою, яка єднає обласний центр з столицею України, тому він не дозволить цьому статися. Питання також полягає в тому, що є недобросовісний учасник цих торгів, і який подає відомості, які є з точки зору облавтодору сумнівними, і він має на увазі облавтодор, да? Облавтодор, він ці документи відхилив. І, відповідно, це було оскарження в антимонопольному комітеті. Зараз от ми просто намагаємося з'ясувати, чому так довго був цей розгляд, чому аргументи облавтодору не були прийняті. Та компанія, яка хотіла брати участь в тендері, вони не відповідали дійсності. Це вже питання, в тому числі, до правоохоронних органів. І депутати, як ви правильно зазначили, обласної ради звернулися до Генеральної прокуратури, до Національного антикорупційного бюро, до правоохоронців, до Служби безпеки України з тим, щоб вони розібралися, що
що це за ситуація, як вона виникла, що це за підприємство, яке блокує, це ж не одна ділянка дороги, по якій блокується проведення тендеру з боку цього підприємства. Тому я сподіваюся, таки, знову ж таки, на правоохоронців, на їх на розгляд цієї ситуації. І сподіваюся те, що антимонопольний комітет все-таки додатково розгляне цю ситуацію і все-таки подивиться, прийме принципове рішення. Так. Угу. Я впевнений в тому, що доручення президента про те, щоб до кінця року ця ділянка дороги була відремонтована за той кошт, який передбачений, має бути зроблений, ми це зробимо. Питання лише в термінах, але облавтодор запевнив, що в випадку, якщо це буде в вересні, то відбудуться ці торги, все-таки відбудеться цей тендер. Ми встигнемо зробити. Ми встигнемо? Так, тому встигнемо це зробити. Це головне ж питання. Тому це треба питання тримати на контролі і далі, і його не заговорювати, а і далі контролювати. І не лише в нашій області така ситуація виникла, і в різних областях. Але ви знаєте, перший раз було намагання зняти з області кошти і передати в іншу область. То виходячи з того, що у нас є декілька тендерів вже проведених, на яких просто нема коштів, щоб виконати ті роботи, можна було б, якщо йти за логікою Укравтодору, передати ці кошти з однієї дороги в області на іншу дорогу в тій же області, а не забирати до іншої області. У цьому питанні це мене непокоїть дуже сильно, що хтось там в Укравтодорі вважає, що можна прикордонну область ображати. Президент чітко зазначив, що цього не буде. Я впевнений в тому, що воно так і станеться. Угу. Ну, загалом на Сумщині більше 2000 кілометрів доріг державного значення. І, власне, чи є план ремонту цих доріг, і чи тривають роботи, і чи є гроші на ці дороги? Дивіться, ми отримали передбачено 590 мільйонів гривень на якраз ремонт доріг державного значення. Велика частина з них, це майже 215 мільйонів, йде на ремонт ділянки від міста Охтирка до меж Сумської області, по Харківській області. Да? До Харківщини, відповідно, в Харківській області там вже займається Харківський облавтодор. І там також роботи робляться. Ви знаєте, мені дуже приємно чути від своїх знайомих і взагалі від людей, що зараз дорога стала нарешті проїзною, що ніколи такої дороги не було. І ту обіцянку, яку я давав, з якою ми разом ще тоді з керівником облдержадміністрації Харківської Ігорем Львовичем Раніним, зараз Юлією Олександровною Світличною, домоглися того, щоб на цю дорогу виділили кошти, і сумчани змогли реально нормально доїхати до сусіднього обласного центру і, відповідно, проїхатись по цій ділянці дороги. Крім того, ми не наступного року також будемо виділяти кошти на те, щоб на подальше покращення стану дорожнього покриття від Охтирки до Сум ділянками відповідними. Да? Ми знаємо, що дуже велика проблема по Тростянцю. Також сьогодні був у мене міський голова, ми говорили. Думаю, що в наступному році ми також питання по Тростянцю будемо спільно якось вирішувати. Тому що дорога проходить через місто Тростянець, і вона там є в поганому стані. Ямковий ремонт зроблений, але також ви розумієте, що ямковий ремонт якісним бути не може. Принаймні, поточний середній ремонт, так, це було б правильне рішення по Тростянцю. А краще ще капітальне, але ми розуміємо, що обмеженість коштів. Ви знаєте, що від Боромля до Тростянця траса фактично в дуже гарному стані. Єдине, там було проблематичне місце. Я вдячний, до речі, і ахтирським активістам, які підняли це питання, один з активістів. Він зафільмував там буквально декілька десятків метрів було трошки пошкоджено цієї дороги, і потім відновлено з наслідок гарантійного ремонту. Це також показник того, а вся інша ділянка, вона достатньо в нормальному стані. Вже певна ділянка вже третій рік тримається, і я впевнений, що буде і більше триматись. Угу. Дуже важливим питанням є перевантаження все-таки, да, вантажним транспортом наших доріг. І тут уже питання до транспортних. Возити зерно. Це буде найбільший такий іспит для наших доріг, але одночасно іспит для патрульної поліції і Укртрансбезпеки. Я думаю, що
Ми ж розуміємо, що ремонт доріг буде продовжуватися, але треба і контролювати саме тих вантажоперевізників, які займаються, в основному ми бачимо, що це продукція сільського господарства, де йде перевантаження, яке негативно впливає на стан дорожнього покриття. Крім того, зараз ми ремонтуємо, ви знаєте, дорожній такий міст через річку Ворскла в Климентово. Да, також виділили кошти з митних коштів. Також у нас іде, проводиться капітальний ремонт автомобільної дороги загального користування Київ-Суми-Юнаківка, там в напрямку на Юнаковку. І це також позитивно вплине на стан, ну, взагалі на ситуацію в Сумському районі з переміщенням транспорту. 80 мільйонів виділено на поточний ремонт автомобільної дороги загального значення, загального користування державного значення Р-65. Це контрольно-пропускний пункт Миколаївка, Семенівка, Новоросіївський, Глухів, контрольно-пропускний пункт Катеринівка. Це також дуже важливий напрямок, там іде вантажний транспорт. І для нас є важливим розвиток всіх районів, звісно. Але що стосується Катеринівки, то цей контрольно-пропускний пункт, завдяки тому, що там було перевезено дуже багато вантажів, ми отримали в минулому році і ті митні кошти, які можемо зараз використовувати на інфраструктуру, тому тут є елементи такої справедливості. Але важливіше місцеві дороги, які передані нам зараз на баланс Кабінетом міністрів України. І також ті кошти, які ми отримали, ми зробили, намагалися зробити по справедливості, щоб, умовно кажучи, є у нас там 6 округів виборчих, там, і кожен з цих округів отримав приблизно, і ті райони, які там є, приблизно однакову суму на ремонт місцевих доріг. Плюс-мінус буквально там 1-2 мільйона. Є програма, тобто гроші є, а програма? Безумовно, є програма, є перелік об'єктів, він затверджений обласною державною адміністрацією та погоджений Державним агентством автомобільних доріг України. Цей перелік включає 48 автомобільних доріг загального користування місцевого значення та 42 вулиці і дороги комунальної власності. Питання лише в тому, що ми можемо витрачати лише до 20% саме на комунальні дороги в рамках місцевих доріг. Тобто це означає, що, наприклад, між селами ми можемо витрачати 80%, або між населеними пунктами, а в межах населеного пункту лише 20%. Це з тієї суми, які дають на місцеві дороги. Адже Кабінет міністрів правильно розраховує на те, що і ми там можемо надавати, і маємо надавати допомогу містам. І по місту Суми, те, що до нас звернулася Сумська міська рада, ми з тими пропозиціями, основна дорога – це 20 років перемоги, на яку ми виділили близько 30 мільйонів гривень. Знову ж таки, спочатку була розмова про те, щоб там зробити капітальний ремонт, але потім місто сказало про те, що вони щось не готове, там є проблеми з тендерною документацією, і вирішили зробити там поточний ремонт, але якісний. Ну це вже буде проблема міста Суми. Наше завдання на прохання міської влади і відреагувати. Ми це зробили. Інколи ми бачимо, що просять кошти на дороги, які місцева влада, які просто і так в нормальному стані. Або ми бачимо, що там не є такої нагальної необхідності робити цю дорогу. Тому тоді ми приймаємо інше рішення. Але це випадки поодинокі. В основному ми знаходимо спільну мову з тим, щоб зробити ті дороги, які насправді потрібні. Я знаю, ваша мрія була, щоб з'єднати всі міста, які вздовж кордону йдуть, гарними, якісними дорогами. Це проєкт на скільки років? На 5 років мінімум. Це мінімум на 5 років, і вона частково реалізується. Вже зараз і районні центри між собою поєднати, ви розумієте? От, наприклад, Шостка-Кроловець дорога зараз. Там частина, класна дорога дуже. Частина, взагалі вся дорога дуже класна. А, це вся? Те, що зараз ми бачимо, що виходять на ринок будівництво доріг або ремонту доріг, компанії, які потужні, які мають там не пустишки,
як, наприклад, ті, які от зараз намагаються. А там дуже проста схема. Виходять, роблять, демпінгують повністю, а потім виходять і кажуть, ну що, або ви нам міняєте умови, або додавляєте кошти, або нічого не буде зроблено. Це суто шантаж, на який ми, відповідно, не можемо перейти. Ну, це як у нас, це я знову вертаючись як до Конотопу, що кажуть міські, або приймайте бюджет так, як я хочу, або взагалі не будете мати ніяк, а я скажу людям, що це ви в цьому винні. І так воно у нас, на жаль, відбувається. Ну, це ж такий шантаж, який є грубим, який просто порушує права громадян. У нас станом на 1 липня 2018 року перераховано на фінансування поточного середнього ремонту автомобільних доріг загального значення, загального користування місцевого значення було 73 мільйони. Укладено тендерів на 22 об'єкти і тримають тендерні процедури по решті об'єктів. Знову таки, в деякі влізли такі фірми пустишки, які хочуть демпінгувати. Але знову таки, це вже питання до антимонопольного комітету, до правоохоронних органів. На експлуатаційне утримання і дрібний поточний ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення виділено 49 мільйонів, виконано достатньо багато робіт, хоча знову таки ми все не перекриємо. От зараз ми вже дорогу до Конотопу зробили ямковий ремонт, принаймні можна проїхати, а також частково будемо намагатися зробити ямковий ремонт до Лебедина, там в жахливому стані траса. Наступного року ми плануємо, щоб дати кошти на шостка Ямпіль, на суми Лебедин. Ну, це ті дороги, про які вже йдемо. Можливо, будемо дивитися по балансу, скільки у нас буде коштів, куди будемо спрямовувати. Можливо, ще декілька районів між собою, з районних центрів зв'яжемо між собою, принаймні, другою з поточним середнім ремонтом, можливо, і капітальним. Що виконано поточний середній ремонт на багатьох автомобільних дорогах загального користування місцевого значення. Це Супрунівка, Миколаївка, Тернівська, Вільне, Ямне, Казацький Путивль, під'їзд до села Таранське, Конотоп, Сарнавщина, Соснівка, заводи Попівка, це Р-61, Шевченко, Великий Самбір, Дептівка, Боромля, Малий Висторок, Бішкінь, це так, Суми, Токарі, Бітиця, Миколаївка, Верхні Піщани, Цесарне, Бездрик, під'їзд до села Бездрик, Софіївка, Миколаївка, Хатінь, Куянівка, Супрунівка, Тучне, Вишневе, Білка. На сьогодні проводяться ремонтні роботи на дорогах Тамашівка, Коровинці, Рубанка, Головашівка, Новосуханівка, Степанівка, Терешківка, Люджа, Кам'янка. Ну, таким чином ремонтні роботи відбуваються і здійснюються більш-менш планомірно. Дякую. Якщо дороги будуються, це вже вселяє надію, і це вже ознака того, що коли інвестор буде їхати, він побачить, що є дорога, значить тут є нормальні притомні люди. Давайте подивимося, в якому стані були на початку весни дороги зараз, і в якому стані. Крім того, я вдячний своєму колезі, голові Полтавської обласної державної адміністрації Валерію Головку за те, що вони почали робити і майже завершили цю ділянку від межі Сумської області до Пірятина. По більшості протяжності цієї ділянки дороги ми маємо вже гарну дорогу. І знову таки бачимо схвальні відгуки від тих людей, які зараз їздять до Києва, можна доїхати вже не за 6 годин, а там за 4 години можна доїхати. Це вже нормально. І в основному це нормальна дорога. По Сумській області і по Полтавській області зроблено багато на цій дорозі. Згадайте, скільки було наполегливості, щоб добитися цього. Так, багато хто не вірив, казав, та він обіцяв цей Кличко, як завжди, там і так далі. Ну, такі є у нас балаболи, які розповідають. Ми все, що від нас залежить, робимо. Не все просто залежить від нас насправді, але ми наполегливо йдемо до того, про що ми говоримо, що ми обіцяли. Якщо я говорю, що це буде зроблено, але, можливо, на це буде трошки більше часу, ніж би нам всім хотілося. Тому що я сам їжу і в Київ, і в Харків, і по області, я бачу той стандарт, який є. І я з розумінням ставлюсь до людей, які вимагають нормального стану доріг, але ви зрозумієте, що якщо воно дійсно роками не робилося, що крім траси Київ-Харків, і Київ-Одеса, і Київ-Львів, ми фактично більше нічого не робилося, зараз робиться
залишилося набагато більше. Просто тут правильно і говорив президент, і, до речі, дуже правильно сказав Володимир Борисович Гройсман про те, що хлопці, дайте реальні терміни, дайте час, 5-7 років будуть дороги між всіма районними центрами, нормальні, принаймні. І паралельно ж будуть робитися і інші місцеві дороги. Угу. Швидко ми це не зробимо, бо навіть, я скажу більше, інколи не вистачає просто... Навіть якщо б зараз ми отримали вдвічі більше коштів, не факт, щоб ми могли знайти стільки потужностей, і звичайно, їх треба ще освоїти. Дуже дякую вам за нашу розмову. Дякую нашим глядачам, що були з нами протягом цього ефіру. Сьогодні ми говорили про дороги. В студії працював Микола Кличко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Залишайтесь на телеканалі АТВ.